Скажіть, будь ласка, чи тоді, 10 років тому, у вас виникали думки про те, що Революція Гідності може перерости у таке повномасштабне вторгнення у таку національну визвольну війну? Так, звичайно. Не тільки думки виникали, а ми прогнозували подібний сценарій. Більше того, представники розвідки, навіть в часи Януковича, патріотичні офіцери в кінці січня, мені здається, на початку лютого, можливо, 2 лютого, принесли будинок профспілок «Восточок» мені, дали прочитати його, спалили, де було описано сценарій кримських подій, що на дачі генерального консула Росії в Криму, в Сімферополі збиралися Аксьонов, Константінов, говорили, що будуть робити, коли Майдан переможе, що будуть робити так звані проросійські мітинги, і під цим соусом будуть робити анексію українського Криму. Я тоді працював членом Комітету з питань національної безпеки і оборони в парламенті, і ще в грудні, в жовтні 2013 року ми робили великі комітетські слухання, я їх ініціював щодо стану обороноздатності української армії і держави. І ми говорили, що з таким станом війська, яке є в Україні, достатньо малій групі російських спецпризначенців здійснити якусь спеціальну операцію, вони дуже швидко дійдуть до Києва. Тому що ми знаємо, що в той час армія розвалювалася просто божевільними темпами, відбувалося скорочення в армії, солдати жодного разу не виїжджали на полігони, техніка була вся майже знищена, багато офіцерів, в тому числі міністр оборони, був російським агентом і багато інших силових міністрів. Тобто Росія свідомо провокувала, готувала цей сценарій анексії. Ну і так само історично було зрозуміло, що на одному просторі незалежна Україна і імперська Росія співіснувати не можуть. Щойно ми виходимо на нашу національну революцію, як росіяни вдаються до агресії. Так було 100 років тому, так, на жаль, сталося і в 2014 році. Єдине, що хочу сказати, що війна російсько-українська почалася не 20 лютого, а 18 лютого, першими вбивствами на Майдані, бо саме 18 лютим росіяни відзначають початок своєї чекістської операції в Криму. Тобто вони віддали наказ на розстріл людей на Майдані, і вони ж почали цю операцію. І поки в Україні йшла боротьба, поки гинули люди на Майдані, Росія вже повністю розвертала свої сили. Повірте, вона дуже довго до цього готувалася, переозброювала армію, оснащувала, підготувала ґрунт, тло в Криму, Кримському півострові, де панувала російська мова, російська агентура. Тобто Росія дуже довго готувала цю операцію, і вона просто скористалася моментом, коли Янукович втік. Фактично влади якби не було. Перші дні постмайданна влада лише перебирала на себе владу. Росія вже повним ходом почала реалізовувати цю операцію, яка переросла в цю довгу десятилітню російсько-українську війну. 2 роки повномасштабки ми скоро будемо відзначати. А насправді це є велика частина нашої столітньої незавершеної національної революції і дуже довгої споконвічної війни нашої з Росією. А чи багато майданівців служать разом з вами? Чи зустрічалися вам на фронті ті, хто був тоді по іншу сторону барикад? Ну, ті, хто зараз по іншу сторону нашого гранатомета, вони вже тільки хіба в пеклі зможуть розповісти, де ми з ними зустрічалися. На фронті, коли почалася перша велика війна в 2014 році, мій помічник став командиром 2-го добровольчого батальйону Національної гвардії. І багато друзів поїхало на війну. І я в 2014 році, склавши мандат, пішов добровольцем в Піски в складі добровольчої чати «Карпатська Січ». І зараз в цьому підрозділі, в якому я воюю, 5-та окрема Київська штурмова бригада, наше коло добровольцями, коли почалася повномасштабка, спочатку пішло добровольцями. Це все люди, які пройшли Майдан, і частина з них пройшла російсько-українську війну, починаючи з 2014 року. Тому що, насправді, те, що зараз відбувається, це і є продовження Революції Гідності. Тільки в нас була Революція Гідності, а зараз маємо війну за гідність, мета якої одна та й сама – побудувати українську національну державу, державу української нації на своїй землі, нарешті втілити споконвічну мрію багатьох поколінь українців, які своє життя поклали для того, щоб ми жили на своїй землі, мали власну ідентичність, користувалися всіма повноправними правами господаря – право на владу, на власність і на культурні ментальні цінності. А який день з Революції Гідності вам, можливо, емоційно запам'ятався найбільше?
Хоча вони всі були емоційні, але от ви окремите саме для вас якийсь з них. Я був всі дні на Майдані і жив там на Майдані. І тільки півтори доби був поза Майданом, бо ми їхали піднімати людей, коли людей стало менше на Майдані, тому зробили такий рейд по областях. Я вже навіть не пам'ятаю, це був грудень, січень. Мене дуже вразило 1 грудня. Це мільйонна маніфестація. Це 13-го року, коли мільйон людей вийшов, коли ми знесли йолку, коли ми повернули для народу будинок профспілок, зробили штабом революції. Я заходив перший цей будинок профспілок. Потім я був на Банковій під час тої бійки на Банковій. Мене дуже вразило 18 лютого Маріїнський парк. Ми останні виходили з Маріїнського парку. Я бачив, як голову розбивали молотками. Майданівці розбивали молотками голови. Я бачив, таке враження було, що пекло зійшло на землю. І я був цілий день 20 лютого на Інститутській. Я зрав і до кінця цих подій був на Інститутській, виносив побратимів, заносив їх в готель «Україна», закривав їм очі, переносив їх. Спочатку були поранені, багато хто просто помирав. Ще живих заносили, вони потім були поранені. То це те, що якби дуже вражало, але це був такий постійний, коли ти живеш там, не приїжджаєш, а живеш там, то це такий був постійний важкий марафон, бо спати десь доводилося на підлозі, там помитися не було де, і кожен день був якийсь двіж, то ми їздили в Межигір'я, то вночі не пускали дрова на Майдан, то треба було, вибачте, каналізацію вивезти, і для мене Майдан був дуже тяжкий марафон, тому що це було... Я вже після Майдану, це, по-моєму, дня два потім вдома просто не міг проснутися, дві доби спав, тому що була величезна психологічна втома, моральна втома. Потім Янукович втікав, треба було перебирати владу, ухвалювати якісь рішення. З коліс почалася війна, не було часу навіть якось би відпочити, тому що треба було включатися в російсько-українську війну. Але тих три події, напевно. І повалення пам'ятника Леніна, співорганізатором якого я був. Це була моя дитяча мрія. Я ще коли поступив в аспірантуру в Київ, я ходив там, обмальовував цей пам'ятник, робив невдалі спроби. Під час помаранчевої революції у нас була невдала спроба повалити пам'ятник Леніна. 1 грудня була невдала спроба. І коли 8 грудня ми повалили пам'ятник Леніна, і ми бачили цю емоцію людей, от тоді це такий був певний момент щастя. Ваша дитяча мрія здійснилася. Трохи про мобілізацію. Вона і тоді була, я маю на увазі, мобілізація суспільства і зараз. Вона є, але трошки вона інакше зараз виглядає. Тоді не потрібно було ніяких законів, а зараз інший час. І от в Раді триває робота, далі триває над законом про мобілізацію. Дуже багато опрацьовувати правок збираються депутати. Чи не занадто? Та насправді так виглядає, що, розумієте, правками до закону про мобілізацію не заміниш. Насправді є проблема з тим, що добровольці, ті, хто добровільно пішли за покликом долі, інакше не могли. І ті, хто за кордону їхали. В моєму підрозділі половина людей, які після 24 лютого повернулися в Україну, маючи бізнеси в Англії, в Чехії, в Іспанії, будучи нормальним, не просто заробітчанами, а будучи нормальним середнім класом, люди приїхали і пішли на війну. На жаль, є частина суспільства, яка вирішила, що мама їх не для того народила, і вони якби сьогодні не хочуть виконувати свій чоловічий обов'язок, по-перше, бо це справа чоловіка захищати родину, сім'ю, батьківщину, батьків, але і не хочуть виконувати громадянський обов'язок. І тут є проблема. Тому що, як виявилося, як з'ясувалося, всі добровольці вже ті, хто хотів воювати, вони пішли, а інші, які мали би виконувати обов'язки перед своєю країною, державою, вони, на жаль, цих обов'язків уникають. Є спроба парламенту якось зупинити це ухилянство. Ось мені соромно, звичайно, з таких чоловіків. Я не знаю, як їм дивитися в очі здоровим хлопцям, чоловікам, як вони будуть дивитися в очі своїм дружинам, мамам, як діти їхні будуть на них дивитися. Але є проблема в тому, що поки Росія буде продовжувати війну, і поки Росія буде не зменшувати мобілізаційні заходи, вони їх проводять постійно, ми мусимо відповідати адекватно. І зрозуміло, що є навіть реальна потреба ротації. Наш підрозділ безвивозно понад 20 місяців перебуває в боях за Донбас.
в постійно під Бахмутом, і повірте, там ситуація ну десь приблизно така схожа, як і під Авдіївкою. Може, не так вже там вперто москалі рвуться, але постійні штурми, авіація, каби, все це є. І хлопці потребують просто відпочинку. Для того, щоб ми відпочили, ми ж не можемо сісти в потяг і пускати, ми втомилися, і ми хочемо додому, бо нас нікого не рятували. Має бути адекватна заміна. Тому, звичайно, потрібно проводити нормальні мобілізаційні заходи, потрібно проводити заохочувальні заходи, потрібно заохочувати людей до служби на контракті. Нас, ну, як частина суспільства вважає, що війна хтось чужими руками має вести, що нам Захід винен, що влада винна, що хай воюють ті хлопці, які пішли на війну, це їхня справа. А насправді ця війна – це екзистенційна війна української нації, вона стосується всіх. Не підеш сьогодні добровільно в українську армію дронщиком, чи якщо ти не хочеш воювати, повірте, в українській армії не женуть під убій на смерть. Якщо солдат каже, що він не готовий виконувати завдання на порядку, йому завжди знайдуть роботу, якусь іншу роботу. Але коли прийдуть москалі, вони питати не будуть, так як вони зробили в Донецькій, Луганській області. Всіх чоловіків погнали в стрій і всіх вже знаїли в цьому Донбасі. Тому, звичайно, якби ці заходи потрібні, десь і держава трошки прогаяла. Але ну, якось спокійніше до цього треба ставитися, звичайно, і тут не чекати законів від держави. Тут має бути якась і ну, суспільна певна така атмосфера. Це суспільство має відповідним чином реагувати. Бо я не знаю, як ми будемо дивитися один одному в очі після цієї війни. Чоловіки, які пішли на війну з інвалідностями, без воєнного фаху, які пройшли цей довгий шлях, і чоловіки, які під спідницями жінок ховаються і розказують, що це не їхня війна. Зрозуміло. Ще сьогодні так сколихнула мережі заява від депутата, від Батьківщини Вадима Івченка. Він сказав, що влада може заборонити дітям ухилянтів здобувати освіту. Це такий хайп, чи все ж такі жорсткі міри можуть бути виправдані? Такі міри неможливі. Ми ж не більшовицька держава, де діти ворогом народу відповідали за своїх батьків. Очевидно, що ну, пан Вадим, я не знаю, з якою метою зробив таку голослівну заяву, але ніхто, ніколи, ні батьки за дітей, ні члени сім'ї не мають відповідати за своїх інших членів сім'ї. Зрозуміло, що це якби ну, дуже недолуга заява. Більше того, ці всі заяви антимобілізаційні, це ж заяви на користь ворога. Свідомо чи несвідомо, корисні ідіоти, безкорисні ідіоти, просто ідіоти. В нас йде війна. Ми або відіб'ємося і виживемо, або нас всіх знищать. І тому треба не шукати відмазки, чому не треба захищати батьківщину, а треба шукати не тільки кнути. Оце дуже важливо. Не треба шукати тільки кнути, як загнати, як залякати, як застрашити українців. А треба шукати якусь систему заохочення. Повірте, ну, насправді в українській нації завжди була повага до воїнів, до чоловіків, до жінок, які до цієї справи приєдналися. Зараз у зв'язку з масовою появою і ролі дронів на війні, дрони досить часто виконують функцію штурмової піхоти, з'являються роботизовані, автоматизовані системи. Зараз не вистачає інженерів, мізків не вистачає, тому якби різні люди потрібні. А ті, хто робить якісь антимобілізаційні заяви, свідомо чи несвідомо, вони працюють на руку Москви. Хай їдуть в Москву і там розказують, що там не треба робити мобілізацію. От там є простір. Хочеш поборотися з владою, друже, є російська держава, російська влада, поборися з тою владою. Хочеш знищувати державу, знищуй там. Хочеш виступати проти мобілізації, стимулюй росіян, щоб вони йшли захищали право своїх чоловіків на життя. Тому що, повірте, стільки, як вони поклали, наприклад, в останній місяць, ви собі не уявляєте, в що вони перетворили поля на Донбасі. Це всипано їхніми тілами. Зараз ситуація на фронті така, що будь-який рух відстежується і зразу накривається. І будь-яке просування для будь-якого підрозділу – це величезні втрати. І те, що росіяни зараз в умовах, коли немає протияду дронам, камікадзе, дронам-скидам, всі рухи вперед, всі так звані атаки, це, ну навіть, я думаю, що кількість жертв в них, ну десь рівняється так, як Жуков колись атакував, коли він бригади, дивізії просто клав для того, щоб там пройти якесь поле. Тому насправді ситуація якби і для ворога є дуже непроста. І тому, якщо когось пече мобілізація, давайте
дзвоніть, пишіть, робіть заяву, що Путін проводить неправильну мобілізацію. От приміром, в Росії внесли зміни до закону про мобілізацію і збільшують мобілізаційний вік до 65 років. У нас 60, і ми вважаємо, що якби важко в 60-річному інколи тримати зброю в руках, бо зброя буває достатньо важкою. А в них все спокійно, 65 років. У нас ти не хочеш, ну не можеш брати участь безпосередньо в штурмових діях, тобі знайдуть якесь примінення з боку. А в них ти кулю отримаєш в потилиці, якщо ти не підеш вперед. Тому якби це треба усвідомлювати, і особливо народним депутатам. Зрозуміло, що частина народних депутатів живе, уявляє, що завтра вибори і треба подобатися виборцям. А виборці, частина виборців, втомилася від війни. І вона хоче закрити очі і жити в своїй прекрасній рожевій країні. Тобто таке в ролі страуса, запхати голову в пісок, бірюши вуха, і ніби нічого не відбувається. Є частина депутатів, які хочуть подобатися. Тільки вони не розуміють, що подобатися виборцям можна тоді, коли буде наша країна, ми її відіб'ємо і повернемося до цих наших забавок народних, хто більше лапші людям на вуха навішає, щоб його обрали до парламенту. А зараз, коли народний депутат такі речі заявляє, нам треба бити по пальцях за таке. Тому що зрозуміло, що такої норми не може бути апріорі. Апріорі не може бути. А навіщо це серед людей поширювати? Ну, щоб знову мами десь там виходили на якісь вулиці, нервувалися, кричали і так далі, і так далі. Тобто це, ну, явно крок. Ну, і оскільки я розумію, що народний депутат з великим стажем, тобто він не вперше в парламенті, то він мав би, ну, добре розуміти, що його, як можуть бути потрактовані його слова. Тобто ви вважаєте, що політики заговорюють цей закон, аби не втратити електорат? Частина політиків, вона вже живе в своєму світі, де є електорат, де є вибори, де є рейтинги. Вони не розуміють, що вони живуть в умовах екзистенційної війни, в якому вирішиться доля, чи буде ця країна. Бо якщо ми будемо бавитися в політику, то як 100 років назад, ті, хто виживе, поїдуть писати мемуари за кордон і будуть творити уряди в екзилі. Тому зараз головне завдання – перемогти Путіна. Це завдання номер один. Для тих політиків, які подобаються зараз людям, вони мають зрозуміти, що після цієї війни політичний ландшафт України буде змінений докорінно. Докорінно. Ось. Буде якби зовсім інша ситуація. Але треба, ну дивіться, ми або можемо займатися політикою, або вигравати війну. От. Політикою ми можемо дополітикуватися до концтабору російського і до випрошування там пайка. Тому, а отак, ті політики, які багато років сидять в парламенті, вони вже інакше не мислять. Їм треба подобатися людям. Вони бачать рейтинги, заміри і говорять те, що хоче чути мама перелякана, що її дитину кого-небудь може забрати у війську. Або не дай Боже, з-під ліжка витягнуть її чоловіка, який вже 2 роки бідний, там не виходить на день з дому, бо боїться, що, не дай Боже, ТЦК зустріне в своєму дворі. Ми в цій студії не раз уже говорили і багато про мобілізацію, а зокрема про мобілізацію засуджених. Що ви про це думаєте і як вважаєте? Чи повинні воювати засуджені? Ну, дивіться, ми говоримо чи про засуджених, чи про тих, хто знаходиться в слідчих ізоляторах. Бо є частина тих, хто знаходиться в СІЗО без суду, багато років сидять. І я вважаю, що ті, хто проявить власне бажання воювати, вони мають право воювати. Це має бути за бажанням. Тут не потрібно, ми не росіяни, що ми зберемо зеків, які будуть вбивати навколо всіх, гвалтувати. І це буде їм якась індульгенція. Тут треба запитати людей. Хтось може десь колись щось не так зробив, а він хоче битися за батьківщину. Я знаю такі приклади. В нашому підрозділі є хлопець, який 5 років просидів в слідчому ізоляторі без суду і слідства. Він найкращий солдат нашого підрозділу, він вже офіцер. Він зразок в українській армії, він веде за собою. А його товариш, якого не відпустили з СІЗО, він без суду і слідства помер в СІЗО. То де би більше він користі для країни приніс би? Будучи професійним солдатом, воюючи на фронті чи перебуваючи під слідством. Тому всі є громадяни. Ті, хто засуджений, ті, хто підозрюваний, це все є громадяни країни. Якщо в них є таке бажання, і вони вважають, що вони могли би прислужитися країні, то такий шанс треба дати. Але це не значить, що треба всіх. Це не значить, що треба зробити, наприклад, підрозділ з злодіїв в законі,
Тому що ми розуміємо, що якби нам потрібно, дивіться, війна – це не покарання, це для чоловіка найвища нагорода. І нам потрібні сміливі побратими, а не ті, за ким ми маємо все наглядати. Це ж не дитячий садочок. І тому, звичайно, тут питання, що на війні мають бути мотивовані, сміливі, підготовлені. Ті, хто хочуть, і передусім ті, хто хочуть воювати, бо ти можеш бути навіть не підготовлений, а якщо тобі є бажання, ти навчишся. Тим паче, ті, хто пройшов вже 2 роки цієї страшної війни, це супер-аси, супер-спеціалісти. Вони все розкажуть, все покажуть. Це не так, як ми, сліпі кошенята, їхали, не знали куди, з 4 рожками, зброю все не вивчили, зброю вчили на ходу цю американську. Зараз, якби, це зовсім інші умови. Тому, якщо є серед засуджених в Україні і серед тих, хто знаходиться в слідчих ізоляторах, ті, хто щиро хочуть прислужитися батьківщині, я вважаю, що їм треба дати шанс. От ми згадували російських засуджених. Чи вважаєте ви, що ефективним є для російської армії використання їхніх зеків? Для них це було дуже ефективне, але дуже затратне дійство. Вони своїми зеками пробивали лінію фронту. Вони їх посилали спереді, ті йшли вперед, гинули, виявляли наші вогневі позиції, і вже за ними йшло професійне військо. Росіяни досить часто так роблять. Вони женуть першою хвилею, женуть непідготовлених, виявляють наші бойові точки, виявляють проблемні наші місця, і тоді вже посилають більш професійних людей. Ми це бачимо, наприклад, в Солодарі, коли на нас НАТО вбіг вагнерів, ми їх всіх поклали, у них навіть шансів не було. Але ми розуміємо, для чого це робилося. Ворогу треба було виявити нашу вогневу точку, вогневу позицію, знати, де сидять ті, хто чинить реальний спротив, щоб потім туди наносити більш ефективно вогневе враження і вже послати спеціалістів, які якби вже більш серйозно це будуть робити. Тому в російському плані, ну згадайте, як колись Жуков, вони ж однаково воюють. Колись Жуков мінні поля розміновував солдатами, вони зараз далі мінні поля солдатами розміновують, наші вогневі позиції виявляють. Для них людина ніякої цінності не відіграє. Це якась безлика істота. У нас інша ситуація. У нас ми ж воюємо, для нас людина – це цінність, найвища цінність. Тому якби ми так не можемо воювати, як росіяни. І ми ж не будемо, навіть якщо це будуть засуджені, якщо будуть створені правові умови їх залучення, то ж їх заградотряди не будеш знати. Тут треба чітко дивитися, щоб це були мотивовані люди. Бо ще раз зазначу, немає часу бавитися, битися з ворогом і бавитися за тими, хто поряд. Ну, от ви кажете, що росіянам не шкода своїх людей, але все ж таки люди закінчуються. Скільки б їх не було, ресурс не безмежний. Якщо вони так не шкодують їх і женуть вперед, наскільки часу вистачить тих людей, людських ресурсів? Щоб ви розуміли, зараз такий етап війни, коли ця війна повністю в прямому ефірі. Коли будь-яке пересування двох сторін, бачимо ми їх, вони нас. Будь-який рух вперед по відкритій місцевості – це смерть. Тому я зараз бажаю російській армії наступати. От наступати, в них вибори Путіна, їм треба результати. Хай пруть вперед, так як вони в Бахмуті минулого року, коли вони збиралися наступати на Київ, наступати з Чернігова, Сум, а всю цю наступальну, весь свій мобілізаційний потенціал тоді набраний. І вони поклали під Бахмутом. Зараз така сама ситуація. Зараз наступати – дуже невдячна справа. Коли тебе виявляє дрон, спочатку який з камерою виявляє, а потім за хвилину прилітає дрон камікадзе, тому що зараз FPV-дронів як мух, і вони дзичать навколо, і вибачте, ти не можеш піднятися з свого укриття, там водички попити, чи якусь природні потреби справити, не кажучи вже про рух по відкритій місцевості, то я бажаю їм наступати. Зараз їхній наступ – це наступ в пекло. І ви дуже правильно підмітили. Оце їхнє бахвальство, ця потьомкінська деревня, що вони зараз такі сильні, що вони наступають по всій лінії фронту, що вони відбили там 5 кілометрів. Це дається їм неймовірною ціною людських життів. І вони дійсно не вічні. І пупок в них теж надривається. Якщо ви почитаєте їхні пабліки, їхні співчуття, скільки там ребят полягло за якусь геть непотрібну посадку під Авдіївкою, там жахлива ситуація. Тобто це все робиться під вибори. А коли закінчаться вибори в Росії, 17 березня, здається, там призначення диктатора, царя будуть знову обирати, в Путіна буде 2 варіанти. Або шукати будь-який привід до переговорів,
або проводити широку мобілізацію. І якщо Путін ухвалить рішення проводити широку мобілізацію, в нього може бути така спокуса, якщо він буде бачити, що якби противник, тобто ми дрогнули, і треба добивати, тоді в нас не буде варіантів, як дуже швидко робити симетричні дії. Ось. Але мені здається, що в них, повірте, коли ми кажемо, що в нас погано, ну, 2 роки воювати, ви розумієте, що психологічно це важко. З'явилася психологічна втома, просто втома. Люди хочуть відпочити, просто. Як люди, бо це люди, це не солдати, це не залізні машини, це якісь звичайні айтішники. У мене там львів'ян багато в підрозділі, хтось міським головою був, хтось барменом в місті Львові. Це вони зброї майже нікого не тримали. І вони природньо хочуть відпочити. Але повірте, і тому ми зараз боремося ще з власною психологічною втомою. Але ворога теж стан не найкращий. Треба порівнювати наш і їхній стан. Так? В них там покращило ситуацію те, що їм Північна Корея підсобила снарядами, те, що їм Іран підсобив дронами. Це істотно вплинуло на ситуацію на фронті. А у людей в них менше є. Настрої у суспільстві в них погіршуються. Якщо ви побачите про їхні соціальні настрої, то вони погіршують. Народ відчужується. Народ, вони там якогось висунули фріка на вибори, який сказав, що він буде проти війни, і ви бачили, які черги в Росії людей, натовпи людей ставали підписатися за цього безнадіждіна. Безнадіжного надіждіна, розумієте? І в них, повірте, в них не все так просто. Просто вони, в них простіша ситуація, бо вони ведуть війну на нашій території, а в них більш-менш мирна ситуація. Тому нам треба війну переносити на їхню територію. В тому числі, я відслідковую ситуацію з поневоленими Росією народами, з якутами, бурятами, там просто величезні протестні настрої, тому що вони бачать, що Росія ці поневолені народи знищує, буквально фізично знищує. І недавно були великі протести в Башкортостані, була така загрозлива ситуація в Якутії. І Росія сьогодні, я такий, теж, це така порохова вежа. І насправді в них не все так просто, тому з огляду на це треба розуміти, що треба порівнювати два стани. Я скажу, що я радий, що ми зараз не наступаємо. Бо кожен метр, ми би лежали через кожен метр, бо в росіян теж багато впівідронів. А вони, ну, ласкаво просимо до пекла. Хай трошки понаступають. Хочу вам показати відео. На одному з них десяток чи два росіян тікають від одного поліціянта тамтешнього. От їх багато, вони шалено швидко тікають. Як бачимо, один за ними добігає поліціянт. А на іншому відео вже десяток сильних чоловіків, поліціянтів б'ють жінку, яка принесла квіти до меморіалу Навальному в день 10-річчя розстрілів на Майдані. Це особливо дико виглядає. І я хотіла до цього ще запитати, чи ця країна, бо ви згадали попередньо про якутів, наприклад, що вони обурюються, то все-таки ця країна, ну, втрачена, люди так будуть тікати і так їх будуть бити, чи все ж таки ті ж такі якути обуряться і повстануть? Чи прийде такий момент? І скільки для цього ще треба покласти людей, росіян, народів, які живуть на Росії, аби вони прозріли, прокинулися? Чи не буде такого? Вони вже розуміють, і вони бачать ці гроби, і вони бачать цих ванюк, яких привозять, і вони задаються питаннями, навіщо це все. Вони розуміють, якою це ціною, ці прості люди. Дивіться, коли ми показуємо такі відео, коли в Білорусі Лукашенко розганяв людей, і ми казали, які бойовозливі ці білоруси, що ж вони так, як не так, як ми, українці? Та тому що Лукашенко зразу вбивав. Якщо в Україні ми ще могли походити, покричати, і білоруси вірили, що якщо ми здобудемо свободу, і вони вмирали в нас на Майдані, так як один з перших загинувших на Майдані білорус Жизнєвський, то нам треба було допомогти, а не дивитися збоку. І зараз по поневолених російських народах башкири вийшли декілька тисяч за свого екологічного активіста, їх побили, і весь світ мовчить. Ну, звичайно, вони бачать, що ніякої реакції немає, що їх будуть вбивати. Вбивство Навального показало, що Путін готовий вбивати опозицію, вбивати цілі країни. І тому ми повинні не спостерігати, а модерувати ці процеси. Щодо малих народів, парламент повинен ухвалити рішення, що ми, якщо вони проголосять незалежність, ми їх всіх підтримаємо. Український парламент підтримав таке вже рішення по Чечні.
Тобто створив групу спеціальну слідчу комісію в парламенті по справі поневолених народів, і зараз все якби знову застопорилося. Очевидно, що ми за них битися не будемо, і ми не поїдемо за них битися. Але в них оцей перелякан, і дивіться, що яку Путін робить дурницю. Він показує будь-яким росіянам, які мають іншу думку, їх там може не так багато, бо вони все одно, це ж не Путін винен, це нація вся імперська. Це вони всі вимагають вбивати українців. Більшість, не всі, більшість. А меншість розуміє, що з ними жорстко розправляться. Але меншість хотіла використовувати свої конституційні права. Наприклад, свобода зібрань, свобода висловлювань. В них це все забрали. Це до чого це приведе? Це приведе, як завжди, в російському випадку, до сліпого, безсмисленого і безпощадного бунта. І це вже було в історії, і це буде. Тому що завжди треба створювати соціальні ліфти, щоб пар випускати. У нас в Україні це є. Не подобається влада, пішли, помітингували, покричали, написали в Фейсбуці, що ми думаємо про президента чи про прем'єр-міністра. І ця енергія скидається, а в них вона накопичується. Зараз ця енергія накопичується в мовчазне, таке отупіле обурення. А десь воно має спалахнути. Я кажу, я глибоко цікавлюся ситуацією за Поребриком. Повірте, це Потьомкінська деревня. Це якби не все так, якби все було так просто, то 27 лютого 2022 року в Києві вже відбувся парад Побєди, і Путін, світ би це проковтнув би. Але якщо, ну, нас зараз мало зброї, правда? Мало зброї, і людей може не так багато. А 24 лютого 2022 року у нас було менше людей, взагалі не було західної зброї, ніяких хаймерсів, нічого не було, і в них тоді не вийшло. Тому тут якби просто треба почати модерувати ці процеси. Ми цю потвору створили, ми винні в тому, що ця потвора з'явилася на північ, нас частково винні, бо це була колонія нашої давньоруської держави, Київської Русі. Потім наші монахи втікали, борючись з польським імперіалізмом, монахи з Києва їхали, розказували їм про русський мір. Ну і потім ми цього голіма на світ випустили, тобто ми його породили, то ми мусимо і з ним світ попрощатися. Повірте, час кочових імперій минув в минулому тисячолітті. В третьому тисячолітті імперії немає. Росія – це релікт. Навіть така імперія, як Китай, діє зовсім по-інакшому. М'яка сила, економічний вплив, підкупити, побудувати, поставити в кредитну залежність. Так топорно, як діє Росія, ну, повірте, це якби це мамонт і динозавр, який випадково опинився в цьому тисячолітті. І зараз є шанс якби на ньому поставити хрестик. І знову ж таки, ми можемо висміювати, що там всі втікають від поліції, хоча ми не знаємо, що там з тобою буде, коли ти попадеш в їхню поліцію. Але ми натомість маємо заохочувати кожен приклад громадянського героїзму, кожен приклад показувати. От дивіться, оця людина вийшла, вона смілива, вона не побоялася. І таким чином показувати, що ця діяльність, бо вони ж там, ці їхні опозиціонери, вони інколи виглядають як Дон Кіхоти. Не зрозумію, там нема політичної конкуренції, політичних свобод, виборів, незалежної юриспруденції. Там ти виступаєш проти Путіна, тебе вб'ють. Спочатку відкриють справу за екстремізм, сепаратізм, потім звинуватять, що ти український агент, посадять в тюрму і там ти під час прогулянки помреш. Тому треба дуже якби обережно ставитися. Це їхні справи, як вони бунтують. Нам важливо, щоб в них там, якби, щоб в них ось такі процеси відбувалися, а не в нас. І ще хочу про ситуацію на кордоні з Польщею. Як вам з фронту дивитись на те, що там відбувається? Знаєте, цей рік була, минулий рік, листопад, 90 років Голодомору, геноциду української нації. Моя мама, яка народжена в 44-му році, розказувала, як вона після війни, на Волині, я родом з Волині, як вона збирала колоски і за нею бігали ці бригадири, і діяв закон про три колоска і могли посадити. І якби, ну, ця наруга над хлібом, оцей хліб на землі, це якби це боляче і неприємно. І боляче і неприємно, що сьогодні ми захищаємо вільний світ і тих самих поляків від війни, і в цих умовах вони відкрили проти нас цей другий фронт. Інакше це не назвеш. Бо вони перекривають, щоб воювати, економіка — це кров війни.
Немає економіки, немає грошей, не буде чим солдатові воювати. Ми мусимо торгувати. Навіть поляки не хочуть купувати наше зерно, їхнє право. Але чому вони забирають право наших дітей, щоб це зерно продалося десь і привезли гроші, щоб наші діти тут мали що їсти? Ну, бачите, і це показує, наскільки ми, якби в цьому плані, шляхетніша нація. Бо я, наприклад, не чую з нашого боку, давайте всі, ви зайдіть в магазини, скільки навіть на прифронтовій лінії, скільки польських товарів зараз з'явилося в наших магазинах, скільки їх вони заробили на цьому експорті, скільки польська економіка заробила від наших біженців. Мільярди доларів, євро їхня економіка заробила. І сьогодні такий брутальний, їм не подобається Європейська комісія, хай їдуть до Брюсселя, хай там щось блокують. Ні, вони вирішили на цій хвилі, оцю якась історична така є ревність до України, і от вирішили підіграти Путіна. Це, звичайно, якби дуже огидно, дуже неприємно, це дуже боляче. Я намагаюся загнати це десь в якийсь глибокий закуток підсвідомості, тому що, я не знаю, як чоловік, ми напевно, щоб мали якось по-інакшому поступати. І тут, це дуже-дуже-дуже боляче. Це зерно, я не знаю, чим це сипане зерно, яке ви зараз показуєте, відрізняється від того, як большевики забирали зерно і прирікали на смерть українських селян. Зараз це висипане зерно – це прирікання на смерть українців. Буде менше грошей від експорту, менше зброї, менше українська економіка розвинеться, більше смертей українців. Тобто це вони себе кров почали розливати на цій землі і казати, хай побільше українців загине. Я не важко якби ці мотиви якось пояснювати. В них війни немає, в них політика, політикування, дотації. Звичайно, може вони так там кажуть, що стало жити гірше, бо вони мусять платити податок, якось допомагаючи Україні. Але ж ми сплачуємо податок крові. І це той самий відвічний польський ворог. Якщо вони думають, як в часи Козаччини, що вони ухвалили Свято-Андрусівське перемир'я 1667 року, а потім вічний мир з Москвою, коли Україну поділили навпіл по Дніпру, і вони збережуться, то після вічного миру був перший, другий, третій, четвертий поділ у Польщі, і Польща втратила незалежність. І тут, тут важко, я не знаю, як достукатися. Ні з моральної точки зору, ні з раціональної точки зору. Це щось глибоко ірраціональне, і дуже шкода, що якби поляки в черговий раз відкрили другий фронт проти України. 100 років тому вони якби доклалися до того, що ми не змогли здобути незалежність, бо вони пішли на нас війною, і ми опинилися в трикутнику смерті. Зараз вони навіщось це роблять. І найгірше, що оцьому люмпену дозволяють це робити. Що польська влада, яка не нова польська влада, яка демонструє свою солідарність з українською нацією, спокійно спостерігає за цим. Ми ж розуміємо, кожен день простої української машини на кордоні – це смерть українця на фронті. Кожна смерть українця на фронті не приносить, не пришвидшує перемогу. Якщо поляки думають, що якісь в них є історичні претензії на Львів, чи їм не подобаються дії моїх дідів-волоняків на своїй землі, і вони таким чином мстять нам за ті свої якісь історичні поразки, це дуже дрібно, це не шляхетно. Повірте, це їх не красить. Це зараз. Я поважаю тих поляків, які в нас приїжджають лікарями, чоловіки і жінки, і рятують українських солдатів, які перев'язують, які вивозять з бою. Москалі там розказують, що у нас найбільше польських найманців. Я солдатів не бачив поляків. Кажуть, що є якісь добровольці, які приїжджали там по одному. Але я бачив дуже багато польських лікарів. І от в цих людях я бачу справжню польську націю, з якою хочеться говорити. Навіть дискутувати про історію, бо у нас є про що подискутувати. Але без болю. Розумієте, поляки не розуміють. Ми пережили Голодомор. Ми бачили відібране зерно. І це дуже глибока образа, вона ляже в багатьох українців. І потім дуже довго доведеться знову. Ми дивіться, 2 роки назад це 2 найрідніші нації в світі. От навіщо руйнувати зараз це? Для чого? Для виборів, для субсидій. От я, наприклад, цього зрозуміти раціонально не можу. Хоча як український націоналіст я мав би кричати, розказувати, але мені просто якби боляче. Дуже, дуже боляче і дуже нешляхетно від нації, яка завжди гордилася тим, що це нація шляхти.
Напевно, треба, так як ви кажете, більше орієнтуватися на тих свідомих поляків, як ви говорите, на медиків, які є на нашій війні, а не на люмпен.